На фронті зросла кількість ворожих обстрілів, зокрема із забороненого озброєння. Обнадійливі тенденції. Епідемія в Україні йде на спад, а країни Європи одна за одною знімають обмеження. Цукерки з афродизіаком та червона білизна. Готуємо подарунки до Дня Святого Валентина. В Україні час поговорити про головні події. На тепер я Катерина Сривкова. Добрий день. Сьогодні до Києва прилітає канцлер Німеччини Олаф Шольц. Це його перший візит до України після обрання на посаду. Глава уряду зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським. По обіді відбудеться спільний брифінг. Завтра Шольц вирушить до Москви. О 16-й годині сьогодні відбудеться закрита нарада під керівництвом секретаря РНБО Олексія Данілова. Обговорять безпекову ситуацію довкола України. До участі запросили керівництво парламенту, представників депутатських фракцій та груп, а також голів парламентських комітетів. Нагадаю, наприкінці минулого тижня у Харкові відбулося виїзне засідання Ради нацбезпеки та оборони. Говорили, зокрема, про ризики для морського судноплавства з огляду на наміри РФ перекрити райони Чорного та Азовського морів під приводом проведення військово-морських навчань. Україна скликає зустріч із РФ та всіма державами-учасницями віденського документа ОБСЄ. Про це повідомив очільник Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба. Він наголосив, що на зібранні мають обговорити скупчення військ Росії уздовж кордону України та в тимчасово окупованому Криму, адже його РФ досі не пояснила. Зустріч має відбутися у наступні два дні, зазначив міністр. Україна розуміє всі наявні ризики і готова до будь-якого розвитку ситуації. Таке заявив Володимир Зеленський президентові Сполучених Штатів Джо Байдену. Напередодні глави держав поговорили телефоном. Йшлося насамперед про безпекову ситуацію довкола України. Зеленський подякував Байдену за підтримку з боку офіційного Вашингтона і запросив його відвідати Україну найближчими днями. Лідери США та України також обговорили санкції у разі посилення агресії з боку Росії. Крім того, Джо Байден під час розмови пообіцяв Зеленському швидку та рішучу реакцію США на можливу подальшу агресію РФ. Уряд виділяє понад 16,5 мільярдів гривень, аби гарантувати безперебійність польотів у повітряному просторі України. Чиновники зібралися напередодні увечері та ухвалили зміни для використання коштів резервного фонду держбюджету. Ці гроші покривають страхові випадки для не менш як 23 повітряних суден, повідомило Міністерство інфраструктури України. Їх зберігатимуть на окремому рахунку і використовуватимуть у разі потреби. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль сподівається, що це дозволить стабілізувати ситуацію на ринку пасажирських авіаперевезень та гарантуватиме повернення в Україну наших громадян. 6 ворожих обстрілів зафіксували на сході країни минулої доби. Поблизу Водяного на півдні Донеччини противник застосував важкі міномети 120-го калібру із гранатометів та стрілецької зброї, гатив поблизу Мар'їнки, Катеринівки та Водяного. Українські армійці відкривали вогонь у відповідь, минулося без втрат, повідомили у штабі. Сьогодні на фронті одне порушення, на Донеччині ворожий безпілотник перетнув лінію зіткнення. Військова допомога від Литви. У неділю Збройні сили України отримали зенітно-ракетні комплекси «Стінгер». У комплекті також боєприпаси оборонного призначення, бронежилети та військове майно і спорядження, повідомили у профільному відомстві. Літак із вантажем зустріли заступник міністра оборони Володимир Гаврилов та надзвичайний повноважний посол Литовської республіки в Україні Вальдемарас Сарапінас. Додатковий пакет військової та економічної допомоги для України готує Сполучене Королівство. Для цього британський прем'єр Борис Джонсон збирається відвідати країни Північної Європи та Балтії, повідомляє Reuters. Раніше Лондон надіслав до України літак із військовою допомогою, а британський парламент законом розширив коло осіб, пов'язаних із Росією. Саме їх можуть включити у санкційні списки у разі вторгнення в Україну. Польща готується до напливу біженців із України. Це один із можливих сценаріїв, які розглядають у тамтешньому уряді на випадок нової російської агресії. Тож місцеву владу попросили підготувати перелік місць для розміщення людей, визначити кількість осіб, яких може прийняти кожне воєводство, а також підрахувати ймовірні витрати. Раніше Латвія оголосила, що готується прихистити біженців із України.
Німецький парламент обрав Франка Вальтера Штайнмайера президентом країни на другий термін. 66-річний політик здобув абсолютну більшість. У першому турі голосування його підтримали всі найбільші політсили, що входять до урядової коаліції. У своїй промові Штайнмайер пообіцяв неухильно дотримуватись безпартійності на посаді та закликав Росію послабити напруження у Східній Європі. Нарощування військ Росії не може бути зрозуміло неправильно. Це загроза для України. Але люди там мають право жити без страху і загроз, мають право на самовизначення та суверенітет. Жодна країна в світі не має права цього знищити. І хто б не спробував це зробити, ми дамо рішучу відповідь. Я можу тільки попередити президента Путіна. Не варто недооцінювати силу демократії. Я закликаю президента Путіна. Зніміть зашморга з шиї України. Приєднуйтеся до нас у пошуках способу зберегти мир у Європі. Майже 17 тисяч нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 142 пацієнти померли, одужали понад 9 тисяч. Найбільше інфікувань у Києві – більше як 2 тисячі за добу. Далі йдуть Одещина та Дніпропетровщина, повідомили у МОЗі. У відомстві вважають, що епідемія ковіду в країні йде на спад. Про це на брифінгу заявив очільник міністерства Віктор Ляшко. Після 4 тижнів стрімкого зростання кількості нових випадків COVID-19 в Україні починаємо спостерігати перші ознаки стабілізації. Вперше, за останні 4 тижні тижнева кількість виявлених випадків і госпіталізованих припинила зростання і демонструє спад. Нині країни одна за одною знімають усі обмеження і починають ставитися до коронавірусу як до звичайної застуди. А ООС навіть заговорили про завершення пандемії. Коли його очікувати, дізнавалася Світлана Чернецька. Пандемія розділила суспільство, виснажила і людей, і бюджети країн. І в той час, як у західній півкулі все ще закручують ковідні гайки, у східній вже розвиднюється. Велика Британія стане першою у світі державою, де збираються скасувати усі коронавірусні обмеження. Якщо нинішні обнадійливі тенденції триватимуть, то я сподіваюся, що ми зможемо скасувати останні внутрішні обмеження на місяць раніше, аніж планували. Уже в кінці лютого країна повністю повернеться до звичного життя. Більше ніякої дистанційки і ковідних паспортів. Ба більше, навіть самоізоляція під час хвороби не буде обов'язковою. Я переживаю, що вірус все ще витає в повітрі, і я не впевнений, що люди можуть сприймати це серйозно тепер. У мене є маска, і я буду її носити весь день, коли я у закритих приміщеннях. Для невакцинованих залишаються певні незручності, як от тест перед вильотом та після прибуття до Сполученого Королівства. Але більше ніяких карантинів. За останніми даними, понад 97% британців мають антитіла. Це якщо об'єднати усі випадки, коли імунітет сформувався після вакцинації чи хвороби. Це, звісно, не означає, що коронавірус тепер не загрожує, але шанси на швидке одужання значно вищі. І в Європі вперше заговорили про кінець пандемії. Європа має доволі високі показники вакцинації. Це по-перше. По-друге, закінчується сезон ковіду. По-третє, ми знаємо, що омікрон минає значно легше після вакцинації. Тож ми однозначно рухаємося до кінця пандемії. Дедалі більше країн запланували серйозні карантинні послаблення на початок весни. У Чехії невакциновані нарешті зможуть ходити в ресторани та кінотеатри. До звичного життя повертається і Швеція. Щоправда, далеко не всі уряди готові так швидко знімати обмеження. У Німеччині, зокрема, воліють перестрахуватися. Дуже мало ймовірно, що вірус не мутуватиме і далі. І дуже мало ймовірно, що нові мутації будуть менш небезпечними, ніж ті, що є зараз. Підстави для оптимізму однозначно є. У Європі зменшується кількість смертей та госпіталізації. Порівняно з початком пандемії з'явилися ефективні методи лікування. Але коронавірусна інфекція відносно нова хвороба. Тож сміливість одних урядів та обачність інших – це все метод спроб та помилок, який в результаті покаже найдієвіші шляхи виходу з пандемії. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер».
Сльозогінний газ та понад півсотні затриманих. Паризька поліція розігнала антикарантинні протести. Мітингарі намагалися заблокувати французьку столицю вантажівками, як це зробили в Канаді. Основна вимога – скасувати ковід-сертифікати. Правоохоронці встановили КПП на під'їзді до Парижа і зупинили щонайменше пів тисячі фур та легковиків. Тим, хто встиг проскочити до столичного середмістя, а таких виявилося зо 300, виписали штрафи. Поліція остаточно звільнила від мітингарів міст-амбасадор між США та Канадою. Через КПП на мосту проходило близько чверті товарообігу між країнами. Тиждень його блокували прихильники руху «Конвой свободи», вимагаючи скасувати всі карантинні обмеження. Минулої п'ятниці канадський суд дозволив поліції відновити рух мостом. Під час операції правоохоронці затримали понад десяток активістів та тимчасово конфіскували кілька машин. Протести канадських далекобійників спричинили скорочення виробництва автомобілів у США та Канаді. Тамтешні ЗМІ повідомляють, що перекриття трас на прикордонних пунктах призвело до дефіциту деталей. Серед постраждалих – автовиробники Ford, Toyota, Honda та Chrysler. Раніше там говорили про нестачу напівпровідників через затримки постачань, зумовлених пандемією. Велелюдний протест організували в Афінах невакциновані медики. Тисячі людей з'їхалися до столиці з усієї країни, пройшли ходою вулицями та влаштували танці під будівлею парламенту. У вересні грецький уряд зобов'язав медперсонал щепитися хоча б однією дозою. Невакцинованих, а таких в країні близько 5 тисяч, відсторонили від роботи та позбавили зарплатні. Мітингарі вважають це порушенням своїх прав та вимагають повернути їх до роботи і при цьому дозволити не робити щеплення. Відсторонюючи нас від роботи, уряд послаблює лікарні. І це у самий розпал пандемії. Це влада справжнє зло, а не коронавірус. Це несправедливо, адже наші колеги, попри вакцинацію, і далі хворіють та розносять вірус. Та їм дозволяють нормально працювати. А нас позбавили усього – роботи, зарплатні, відрахувань до пенсійного фонду та медичного страхування. Таліби звільнили викрадену активістку. Тамана Зарябі Паріані зникла в Кабулі минулого місяця. За даними ЗМІ, до її оселі прийшли озброєні люди та арештували правозахисницю. Вона брала участь у протестах за права жінок в Афганістані. Стан здоров'я активістки невідомий. Раніше таліби заперечували її арешт. Устриці у формі серця, цукерки з афродизіаком та червона білизна. У день Святого Валентина весь світ шаленіє і поспішає зробити подарунки своїм коханим. Цей звичай дійшов навіть туди, де західне свято – табу. Чим дивують своїх близьких у Бельгії, Франції та Саудівській Аравії, розповість Ольга Жедецька. У маленькій кондитерській в передмісті Брюсселя велелюдно. Усі поспішають придбати свіжі шоколадні цікавинки від місцевої знаменитості. Торік у вересні крамничка Бернарда Шобенса стала найкращим шоколадним домом Валонії. І ця відзнака надихає шоколад'є на нові звершення. До особливого свята – особливий асортимент. До Дня Святого Валентина, звісно ж, я приготував параліне у формі серця. Є різні види, наприклад, карамель, морська сіль. А ще, до вашої уваги, малиновий соус і ще маракуя й абрикосовий смузі. Людям таке подобається. Особистий роман Шобенса з шоколадом розпочався 4 роки тому. Тоді на ярмарку колишній менеджер з продажу техніки спробував зробити цукерки разом зі своїми дітьми. Відтоді втратив голову і врешті відкрив свій магазин. Воно й не дивно, кажуть відвідувачі, адже шоколад – давно знаний афродизіак. Тому й обирають його як подарунок коханим. Шоколад здатен оживити стосунки. Його можна намащувати на тіло, його можна їсти. Він добре поєднується багато з чим. Тому, думаю, він добре поєднується з коханням. Інший особливий афродизіак подають у французьких ресторанах. Крістоф Гіно на своїй морській фермі вирощує устриці у формі серця. Ці устриці продаються тільки в День Святого Валентина у ресторанах з зірками Мішлена. Уявіть собі, дві гарних устриці для двох закоханих у відомому ресторані, гарно оформлені на тарілці. Устриця – це морська принцеса. У такий день принцеса і принц за столом. Чи ж не мила історія?
Як саме гіно вдається надати мушлям такої форми – виробничий секрет. А по самий делікатес – черга охочих. Атмосфера свята закоханих не оминула й консервативної питанні стосунків Саудівської Аравії. До Дня Святого Валентина вітрини крамниць вбралися у червоне. Нещодавно торговцям дозволили виставляти у них білизну. Тож і продавці, і покупці радіють новації. Раніше деякі речі нам було складно знайти, наприклад, спідні, піжами, червоний одяг. Тепер це все доступно. Хоча самої назви західного свята вживати в королівстві досі не прийнято, щороку обсяги витрат на подарунки до Дня закоханих у країні зростають. На те молоді аравійці відповідають, що тут дивного, адже кохання не визнає ані кордонів, ані заборон. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». У Запоріжжі місцеві ентузіасти щотижня занурюються у холодному Дніпрі. Кажуть, так не лише загартовують тіло, а й піднімають настрій. Чи багато охочих долучаються до ініціативи та що думають із цього приводу медики? Дивіться далі. Прохолодною погодою цих хлопців точно не налякаєш. Щотижня у той самий час вони збираються на центральному пляжі, щоб скупатися у річці. Такі зимові процедури проводяться постійно і за будь-якої температури. Кажуть, емоції після купання не перевершені. Емоції чудесні у нас. Ми, в принципі, збираємося, тут можна багато розказувати банальщини, всяке там здорове тіло, здоровий дух. Нам головне от хороша дружська компанія. А ще така крижана купіль зміцнює тіло, кажуть плавці. Аби зануритись у холодну воду, щотижня на пляж приходить з десяток охочих. Деякі з них вже досвідчені моржі, а дехто тільки починає загартовуватись холодом. Я почав обливатися просто холодною водою в звичайному душі, постійно знижує температуру. От, потім перший раз скупнувся, не заболів, і далі пішло, це подобається. За купанням моржів спостерігають запоріжці, які прийшли на узбережжя відпочити. Самі б хотіли покупатися, але немає можливості і не треновані. Треба займатися цим спортом. Молодці люди, хто купається. Братися за такі зимові процедури потрібно обережно, наголошують медики. Перед тим, як зануритись у холодну воду, необхідно проконсультуватись у сімейного лікаря. Аналізи, обстеження діагностичні, і лікар вам повідомить, які у вас є або нема хронічних захворювань або загострень. Протипокази серцево-судинна система захворювання, щитоподібна залоза, епілептичні стани, епілепсія, нирки. Тим, кому стан здоров'я дозволяє, медики радять готувати тіло до холоду поступово і заздалегідь. Краще починати загартовуватися ще влітку, потрохи знижуючи температуру води і постійно прислухатися до свого організму. Погоджуються з цим і самі плавці. Кажуть, якщо дотримуватись усіх правил, від зимових купань залишаться лише приємні враження. Рима Дузенко, Інна Гогой, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Четвертий чемпіонат катання на лаворах відбувся на Закарпатті. Цього року участь у змаганнях взяли 25 учасників. Дійство відбулося на найдовшій гірськолижній трасі України. Основне завдання – найшвидше підкорити спуск. Як відбувалися перегони, аналогу яким немає у світі? Дивіться далі. Гірськолижний курорт на Закарпатті. Тут всі туристи одягнені у спеціальні костюми. До витягу ідуть хто з лижами, хто із сноубордами у руках. А Емілії достатньо лавора. Вперед до перемоги! Саме на лаворі, так на закарпатському діалекті називають тазик, дівчинка разом із іншими учасниками змагатиметься за першість у лаворовому чемпіонаті. Зараз будуть одинарні змагання з лаворів, традиційні для Закарпаття, коли не було грошей на санки. Далі будуть парні, коли в одному лаворі двоє ся миють, да, так само будуть кататися. І сьогодні ми спробуємо ланцюжок. А поки Емілія ще піднімається на гору, Діана вже готова їхати. Попа болить, і вона відмерзає. А чого сьогодні на лаворі, а не на лижах? Це інтересніше. Усі учасники на місці, спочатку розігрів. На старт, увага, поїхали! Нині чемпіонат наймасовіший за 4 роки його існування, розповідають організатори. Учасників 25. Їх чекає запекла боротьба у різних видах їзди. Правила прості. В першу чергу це безпека, так, ми повідомляємо усіх учасників про те, що
вони повинні стартувати окремо один від одного, вони повинні витримувати дистанцію і стартувати тільки після того, як попередній учасник проїхав фініш і повністю зупинився. А тим часом на старті учасники парних катань. Унизу стежать за перегонами вболівальники. Я думаю, що цікаво людям і мають задоволення на свіжому воздусі. А ось і найприємніша мить – нагородження. Христина та Анна вибороли першість у парному катанні, а Христина ще й стала найспритнішою у одиночному поєдинку. Було дуже емоційно, драйвово, класно. Ми взагалі прийшли брати просто участь, а висновку ми ще й виграли. Нагороди отримали, тож тепер можна і розважитися. Ну а після змагань освоїти майстерність катання на лаврах дали всім охочим. То чому б не спробувати? Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. На Тайвані розпочалося свято небесних ліхтарів. Воно одне з найяскравіших та найулюбленіших серед місцевих жителів. За легендою, вогники запалюють, щоб душі предків змогли спуститися з неба та приєднатися до зустрічі весни. Упродовж 2 тижнів тисячі ліхтариків різноманітної форми злітатимуть у нічне небо, наповнюючи його світлом і надією. На них жителі Тайваню пишуть побажання для своїх рідних. Люди вірять, вони неодмінно здійсняться. Цього тижня американська кіноакадемія оголосила список претендентів на Оскар. Церемонія обіцяє бути незвичною, зрештою незвичним стало й оцінювання кандидатів. Чому один із кіноакадеміків гірко сказав нам в інтерв'ю, це вже зовсім інший Оскар? Дмитро Номченко розкаже про зміни, расові квоти і голівудські тренди. Голівуд повертається до нормального життя або хоча б намагається. Фільми із хеппі-ендом колись витягли Америку з Великої депресії. Тож, може, і нинішній «Оскар» допоможе відійти від наслідків пандемії, сподіваються у кіноакадемії. Але як це зробити, коли все одно довелося презентувати фінальні п'ятірки онлайн? І жарти ведучих ситуацію не рятували. Коли я вступив до кіноакадемії, все було геть по-іншому. Тоді це була інша академія. І з перших же слів інтерв'ю, каже мені Лоуренс Фолдс. Американський режисер, продюсер, людина, яка вже не одне десятиліття голосує за номінантів. Він ще застав часи, коли академікам доставляли фільми для перегляду поштою. У 90-х. Додому разом із листами і журналами приносили і величезні коробки з касетами. Та згодом вирішили це неправильно. І почали організовувати закриті оскарівські перегляди у кінозалах тільки для академіків. Одночасно у Лос-Анджелесі, Нью-Йорку і Лондоні. Із суворими правилами. Я у звичайний кінотеатр тепер ходити не можу, бо для кіноакадеміків жодного трейлеру, жодної реклами. Усередині не можна їсти. Відкриєш шоколадку, одразу схоплять. І в залі абсолютно темно. І глядачі у кінозалі розмовляють, у них дзвонять мобільні. В академії, якщо ти візьмеш телефон із собою, тебе просто виженуть. І з початком пандемії ці VIP-кінозали закрили. А на запитання розгублених кіноакадеміків, як тепер оцінювати фільми, сказали, ось вам пароль, все тепер на сайті. І ми зараз переглядали на екрані телевізора, на ноутбуці. І, прости господи, люди оцінювали претендентів з планшета чи навіть з екрану телефону. Хіба ж можна так дивитися фільми? Тому в кіношників багато скарг. Мовляв, ну а як ви там на своїх смартфонах роботу оператора, приміром, змогли оцінити? Простіше хіба що акторам. І в категоріях, які викликають найбільшу цікавість, найкращі виконавці головних ролей на нас очікують справжні зіркові війни. Бо цьогоріч серед акторів-чоловіків номінацію отримали і містер Шерлок Холмс, витончений британець Бенедикт Камбербетч, і голівудська зірка Вілл Сміт, і улюбленець жінок Хав'єр Бардем. Це якась магія. Навіть те, що моя номінація за роль іспанською, для мене це просто екстраординарно. А серед актрис-фіналісток і Ніколь Кідман, і Крістін Стюарт, і кохана Бардема Пенелопа Круз. Оголосили п'ятірку номінантів акторів, назвали ім'я Хав'єра, і я починаю кричати, а він не реагує. Чому? Я кричу, боже ж мій, це ж такий чудовий момент. А він чекає. І коли назвали імена актрис, я просто впала на землю і не могла зупинити сльози. Що цікаво, в номінаціях багато фільмів, які зняли не голівудські студії, а стрімінгові сервіси. Ще ніколи така стрічка не отримувала Оскара, і це шанс. І не тільки для них. Ділиться зі мною ще один кіноакадемік – Віталій Манський.
появились шансы у не то чтобы артхаусного кіно, но у кіно нестандартного. Ну а ще одне нововведення – квоти. Оскар надто білий. Писали і на плакатах, і в пресі. Початок акцій Black Lives Matter остаточно переконав академію, треба щось робити, аби зонових реалій взагалі цю премію не втратити. І до моменту, коли ми дізнаємося, чия позиція перемогла, лише півтора місяця. 27 березня переможці цього року отримують своїх Оскарів. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». І на цьому все. Як розвиватимуться події, дивіться о 17:40, а я чекатиму на вас завтра. Вдалого вам дня та теплого вечора разом із коханими.